кожна дівчина мріє приміряти гарне вбрання нареченої. Але коли ти світова знаменитість, твоя сукня повинна бути не просто розкішною, але ще й оригінальною. Представляємо добірку чудових весільних суконь зірок. Весілля Кейт Міддлтон і принца Вільяма чекав весь світ, а прихильники із замиранням серця спостерігали за граційною ходою нареченої в розкішному весільному вбранні від Олександра Маккуїна. Йти у шлюбній сукні Кейт було нелегко. Крім численних гудзиків і англійських мережів, плаття прикрашав 3-метровий шлейф. Помилуватися розкішним весільним вбранням Вікторії Бекхем пощастило всього 29 гостям церемонії. Атласну сукню кольору шампанського досі називають одним з найбільш вдалих творінь Віри Вонг. Варто відзначити, що шлейф у Вікторії Бекхем був на цілих 3 метри довше шлейфу у весільній сукні Кейт Міддлтон. А ось весільне вбрання Анджеліни Джолі стало найоригінальнішим в Голлівуді. Наряд створив дизайнер модного будинку Ательє Версачі, а діти знаменитостей із задоволенням розмалювали плаття і фату, прикрасивши їх дивовижними кольоровими тваринами. Супермодель Кейт Мосс також можна віднести до числа найкрасивіших зіркових наречених. Вінчальний наряд для знаменитостей шив сам Джон Гальяно. Розшите блистками і паєтками плаття не тільки ідеально прикрасило фігуру моделі, але й перетворило її на чарівну фею.